Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Newsroom. Сьогоднішня тема незручна і я одразу попереджу, легких емоцій тут не буде. Останні тижні влада вже навіть не натякає, вона прямо говорить. Мобілізацію будуть посилювати. Хоча, ви знаєте, якщо бути чесними до кінця, вона давно вже не є м'якою. Просто тепер її перестануть маскувати. І те, що ще вчора виглядало як винятки, сьогодні перетворюється на нову норму. Мобілізація входить у жорсткий режим. Фраза «тотальне посилення» вже не виглядає перебільшенням. Йдеться не про окремі рішення, йдеться про зміну підходу загалом. Командування відкрито визнає, людей на фронті бракує. Резерв не обмежений. І держава переходить у режим, де ніхто не повинен загубитися. Саме тому облік стає електронним, реакція швидкою, повістки оперативнішими, а контроль жорсткішим. Подобається це чи ні, але це та реальність, у якій ми зараз живемо. Якщо ви тут вперше, підпишіться на канал Newsroom. Ми регулярно розбираємо складні теми, без істерик, але чесно. Де тепер можуть вручити повістку? Одна з головних змін – географія вручення. Забудьте міф, що повістки – це лише біля ТЦК. Тепер це може бути вдома, на роботі, в університеті або ж коледжі, у державних установах, у ЦНАПах, соцзахисті, у торгово-розважальних центрах, на вокзалах, у парках, на ринках, на концертах, стадіонах, у чергах, на блокпостах, на пунктах пропуску. Місця великого скупчення людей, насправді, от тут пріоритет. Хто ж має право вручати? І, друзі, це дуже важливий момент. Повістки тепер – це не лише територіальні центри комплектування або ж ТЦК. Це також представники місцевих адміністрацій, виконкоми, уповноважені особи від підприємств, відповідальні від установ. Окремо йдеться про СБУ та розвідка. Вони працюють по своїх резервістах за власними процедурами. Що ж буде з бронею? Обіцяю, що це буде швидше, але жорсткіше. Тепер давайте розберемо цю тему окремо. Бронювання не скасовують, але роблять більш контрольованим. Ключові моменти. Для критичних підприємств прибрали 72-годинну паузу перевірки. Заявки через Дію обіцяють опрацьовувати швидше. З'явилася тимчасова бронь на 45 днів для тих, у кого проблеми з обліком. І тут важливо розуміти, 45 днів – це не захист, це випробувальний термін. Не навів лад, можеш отримати обмеження, зокрема і на виїзд. Якщо вважаєте цю інформацію корисною, поставте, будь ласка, вподобайку. Вподобайка – це пальчик вгору. Це реально допомагає просуванню кожного нашого відео. Наступний пункт – це опікуни та доглядальники. Тут є позитивний момент. Процедуру насправді спростили. Достатньо вказати ідентифікаційний код особи, за якою здійснюється догляд. Відстрочку можуть продовжити автоматично. Але документи мають бути в порядку. Інакше система цього просто не побачить. Чи це все каральна машина? Ну, дивіться. Якщо прибрати емоції, то це спроба зменшити хаос. Проблема не лише в кількості людей, проблема в якості відбору. Коли забирають непридатних, армія насправді від цього тільки слабшає. І жодні рейди насправді це не компенсують. До речі, про рейди. Рейди будуть. Багато. Тут без ілюзій. Рейдів стане більше. Не тому, що хтось цього хоче, а тому, що інакше значну частину чоловіків просто не знайдуть. Це непопулярно. Це викликає спротив. Але це логіка воєнного часу. Чи закриють всім виїзд? Ні. Але обмеження будуть точкові. Переважно для тих, хто має бронь, але не навів лад з обліком. Не вклався у 45 днів. Тимчасово, до моменту виконання вимог. То що ж потрібно робити от прямо зараз? Без паніки, але, друзі, і без ігнорування. Перше. Перевірити військовий облік, резерв плюс, оберіг, контакти, адреса, статус, ВЛК. По-друге, зібрати документи, паспорт, ідентифікаційний код, дипломи, медичні довідки, сімейний стан. Папка плюс, така порада від себе, скан копії в телефоні або ж на хмарному середовищі. По-третє, бронь через роботодавця. Переконайтеся, що ви в актуальному списку, а не десь там колись подавали.
Четверте. Оновити контакти. Телефон і пошта мають бути реальними. І, до речі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт чи країна. Це важливо для розуміння аудиторії каналу Newsroom. Далі давайте поговоримо про окремі групи ризику. Студенти 25+. 25+, це 25 плюс років. Відрахування вже почалися. Не навчаєшся – втрачаєш відстрочку. Схеми з виїздом перевіряють досить прискіпливо. Папірець про бронь не рятує, якщо облік мертвий. Як це все пов'язано з самовільним залишенням частини або ж СЗЧ? Паралельно держава заходить у повний цифровий трекінг. Електронний облік, QR-фіксація, маршрути, статуси. Зникнути насправді стане важче. Підробити історію небезпечніше. Для тих, хто діє чесно, насправді тут просто буде менше бюрократії. Для решти більше контролю. Ну і давайте такий зробимо невеличкий прогноз без будь-яких там ілюзій. Якщо бойові дії посиляться, людей вимагатимуть більше. Але без нормальної підготовки, без відсіву непридатних, без забезпечення масова мобілізація не дасть ніякої якості. Держава обрала курс на жорстку мобілізацію. Ігнорувати це насправді дорого. Але ми маємо право вимагати якості, поваги, прозорих правил. Мобілізація не має бути приниженням. Вона має бути чесною. А свою частину навести лад у статусі краще зробити вже сьогодні. Друзі, якщо ви вважаєте такі розбори важливими, підтримайте канал Newsroom. Підписка, вподобайка, поширення і, за можливості, фінансова підтримка. Дякую. Ну а завершу відео вже за традицією. Фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал Newsroom, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною, якщо і у вас є така можливість. 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.